шаришь. Когда шаришь про спорт. Що дійсно діти, і особисто у цьому епізоді я з ним повністю згоден. І з тим часом Хунта вотацію удар Мазуру. Удар намагається Віктор Мазур, але перехоплення, що чи буде удар? Ні, ну затягнув, як на мене. Але передача. Удар! 2-1 поки що пофалати Мазур. Намагається сольний прохід, але фактично там глядачам, що подивитися цей будинок, буде емоційно, напружно. Зараз покажемо, що не планує багато. В плані самої гри, але який шанс? Гол! Гол забиває 77-й номер Тарас Тріска на 19-й хвилині. Ішвалюк, шанс, передача, гол! 3-3, друзі! Хет-трик Антона Варфоломієва на 20-й хвилині забиває. Намагалися вони розіграти. Так,
вже і 6 полів, і 6 полів, це 10 метрів, і перехоп на Кавуненко. Прыжко, удар. Готовый. Удар, гол. Буду переписати що чисто, кому не попереслоплює три в одного вирішить. Удар гол! 4. Удар, ні, Максименко, все чисто, тут спокійно гравця команди Чилаутім, ну, але одразу і перехоплення. Від команди Хунта, Ястріб, удар по воротах, ще 30 секунд забити максимально важко. І я впевнений, що це розуміють гравці команди Чилаутім, Швалюк пробиває, ні. Голкіпер намагався, він швидко дуже віддати передачу, і головою. Шаришь. Когда шаришь про спорт.